я вся в очу. Усіх усюдах б'ють церковні дзвони. Запалим в кожнім домі ми свічу. І всі разом підійдем до ікони. Помолимось за тих, хто ради нас, щоб крізь вогонь і знищила в гармати. Когось забрала пуля, когось убив фугас. Олександр Плацидин станом на сьогодні є великим почесним громадянином міста Рожич, своєї держави. Він своєю кров'ю показав все-таки, що в Україні є герої, що в Україні є нація, і нація має майбутнє. Я щиро хочу, як учень цієї школи, прихилити голову перед вчителями. Особливо хочу перед родиною прихилити голову. Вибачте, то Олександра знав, бо він як дитина проходив біля мене, там, де я живу. Я вас ще раз закликаю, будьте цілеспрямованими і мудрими. Як він прийшов ранений, він хотів зробити мені велосипеда жовто-блакитного, щоб я їздила, і на паркані зробив жовто-блакитний прапор, щоб помнили. Ішов в зону АТО і казав, каже, мама, як все всі, я, щось зі мною станеться, я не грішний. Кажу, чого ж ти туди йдеш, я можу йти, там мої хлопці, друзі, а мама, ну не ми таке, а життя таке. Він був веселий. Він дуже спішив жити, йому все треба було, і туди, і сюди. Він завжди цього добивався, він вже мав документи з зони АТО на навчання. Його документи погоріли в той випадок, його документи погоріли, він мав на навчання вже йти. Його мрія була бути воєнним. Учні, друзі і менші діти, які підростають, нехай згадують, що такий був бой у нас. Герой зробив. Казав, я добився геройства, я прийду героєм, але прийшов посмертно.